забирайте всіх. Який вже протягом двох років розганяє будь-яку ініціативу і працює на Кличка. Оце його колега, який сьогодні в мене, його люди забрали камеру. Ти другий раз заходиш сюди і мене побили, забрали камеру. Ти мене дергав за... Я тебе спасав, щоб тебе не прибили. Ти мене дергав за шар. Ти он чіляє людям, атошникам. Розкажи, що ти говориш. Я керівник прес-центру РПС, які розпочали, по суті, оцю новий етап цього Майдану 20 лютого. Сьогодні близько 20-30 чоловік тут на Майдані робили провокації, були в камуфляжі, в балаклавах. І мені позвонили мої побратими, які були в наметовому містечку, сказали, що готуються провокації, готується розгон Майдану, зачистка. Я відразу прийшов, я журналіст, і в результаті мене оточили ці люди в балаклавах. Забрали в мене фотокамеру, зламали штатив, зірвали в мене зі спини рюкзак і силою намагалися кудись вивезти. По суті, ми, прес-служба РПС, вела, можна сказати, онлайн-трансляції з Майдану і 17-й канал. Журналістів 17-го каналу побили декілька днів назад, сьогодні мене таким чином побили, спровокували, не знаю. Наразі я написав заяву в Шевченківське управління міліції, відкрита кримінальна справа за статтею 171 «Перешкоджання законній діяльності журналістів і грабіж». Это стой просто молчи, провокатор, который патриотам рассказывает, что они не такие. Это было? Не верю, ты говоришь на российском. Я скажи. Да. Какая изница? Было это? Ты извинялся? Твои люди. Вин особисто меня звинувачил, что я подался. Твои люди. Это было? Дай сказать. Хорошо. Расскажи правду. Дай сказать. Как я с тобой познакомился? Дай сказать. Витікає. Забрав всіх людей, і чого він убіжав? Да чого він чесна людина. Чесна людина, блядь. Вот это два діда і он работав. Я приїхав на Майдан і побачив, що тут починають люди в камуфляжах без впізнавальних знаків починають провокувати на дії, ламати там намети, людей тягати, стели скидати. І під час однієї з таких заворух біля стели, нам сказали, що це є представники Азову, почали стягати людей, ми почали їх захищати і почали бити наших громадян, жінок, чоловіків. І поліція вдвох затримала, я написав заяву, люди понаписували заяву, і ми отримали певні тілесні пошкодження. Ти продав ідею Майдану. Ти ідіот. Ти продав. Не можна продати ідею, ти якщо продав. Вона є. Можна. Користуйся ти доказав, правом. Що можна продати я ідею. Знаєш, що після цього ти вважаєш себе журналістом. Я йому все це давно називаєш журналістом. Так, ні на публіку. 100%. Да. Так, ще запитання. Так. А для чого цей Майдан розігнали? Тут... Хто його розігнав? А, ну як розігнали? Палатки а тут був Майдан? Тут був Майдан. Тут не було його і зараз немає. Як тут є немає? Місце, де ми прощаємося з загиблими героями. Воно тут є. А ви там чай розливаєте. Чому? Хто там чай розливає? Ну, я слід час хлопці чаю попити. Да, ми просяли. Коли наш рівень життя понизився почти в три рази, і ці владі мовчати, да їм 80%, я говорю, мінімум 80% людей не согласні. Так для чого розгонять було цей Майдан? 99% не согласні. Я зараз з цим согласен. Да. Ну цю владу треба вже виганяти. Вигнали одного, треба вигнати другого. Ну, все, і самим треба йти до влади. Робочим, я давно вже казав. А як робочим іти до влади? Отак, треба, щоб... Може ви просто зробите простіше, покажете на недоліки владі, вона вас почує. Ні? Влада нас а не на чує. Кого ви будете міняти? Кого? Да. Я пішов, я їх всіх там поміняв би, без проблем. Я поміняв би їх всіх, любого. Покажіть Україні нового президента. Їм не дадуть такого права. Ні ветерани АТО, їм того не дадуть, ні самооборони Майдану, ні родичі тих, хто тут загинув. Тут загибали люди. І сьогодні робити провокації за російські кошти в центрі столиці їм ніхто не дозволить. А чому за російські? Є така інформація. Ми знайшли тут пачку сигарет новороці. Ми їх передали в поліцію. Можемо? Ну, я передав, вибачте, тут доказ. Це так, те, що є така ситуація. Правий сектор і ВБОРНА? Тут нема правого сектору. Тут правого сектору немає. Тут були представники правого сектору, які відхрестилися від всіх цих заходів. Вони є патріоти, вони зберігають свій патріотизм. І вони не мають до цього маргіналізму ніякого відношення. А до кого вони ці люди, ну, тих, що ви підозрюєте? Ну, ви ж бачили за три дні їхню підтримку. 50 чоловік. До кого вони мають цих відношення? Цих людей ми бачили в Маріїнському парку буквально позавчора, коли там збиралися, строїлися колонами. Є оперативне відео по 70 гривень за годину, по 50. Тобто тут нічого не мову. На жаль, люди продаються, бо, скажімо, статок дуже
недостатньо людей. Може, з тих причин вони продаються за недорого, виходять на різні акції. Скажіть, які плани? Сьогодні от прибрали комунальну службу, що далі? В нас ніяких далі планів немає. Ми дивимося за порядком. У нас немає жодних планів. Ми дивимося за порядком і все. Півгодини чи годину тому тут відбулася бійка між тими, хто за, і тими, хто проти. Ми стали між цими людьми. Бійку ми зупинили. І зараз ми тут для того, щоб бійки тут більше не було. Ганьба! Ганьба! Ганьба!